їду в БМВ, та автомобіль тут не до чого. БМВ – це санаторій, бер, мін, води. Там багато цікавого – ігри та танці. А ще ароматерапія та спелотерапія. Що це таке, розкажуть нам журналісти. Санаторій БМВ – це табір відпочинку, де можна ще й лікуватися. Тут так само весело. Ігри та дискотеки, смачна полуниця на обід та чисте повітря на весь час. Але найголовніше – це лікування. Ми ж знаємо, що можна лікуватися наперед. Якщо правильно набратися сил, підвищити імунітет, то організм буде боротися з хворобами сам, без ліків. Так от, у БМВ можна підвищити імунітет дуже незвичайно. Це кімната ароматерапії. Тут дуже красиво, а ще лунає дивовижна музика. Приємно пахнуть ароматні квіти, духмяні трави або цілюща хвоя. І наш організм набирається сил. Найголовніше в такому лікуванні – це аромати. А оскільки терапія – це лікування, то й назва така – ароматерапія. Все мені зістраються, процедури нравятся. Ароматерапія, спелеотерапія. Мені спелеотерапія більше подобається. Поспати дається 15 минут, виключається світ, як-то сил дає трохи. Хороше дуже відчуття. Спеціально для програми «Тіп-топ новини». Сам режим так построєн, що от всю першу половину дня після завтрака, ну, з перерывом на другий завтрак, діти проходять процедури, вони плавають в басейні, посещають кімнату для спелеотерапії, для ароматерапії. Тим, кому показано, приймають ванни, масаж, фізіотерапію, інгаляції. Тобто вся перша половина дня п'ють травки лічебні, п'ють мінеральну воду. Це все входить как бы, в комплекс лічення. А спелеотерапія – це лікування сіллю. Лише уявіть, що вся кімната зроблена із солі. Так-так, і стеля, і підлога із солі, і стіни також соляні. Лікарі кажуть, що перебування в такій кімнаті може навіть складні захворювання вилікувати, не те, що кашель. І тут діти проводять кілька хвилин, дехто навіть може поспати, якщо лікар дозволить. Тут повітря не таке, як на дворі. Та й на дворі теж добре, кажуть дівчата та хлопці, які відпочивають тут вже не вперше, їм слово. Впечатление замечательное, впечатление шикарное. Ну, не только потому, что хороший лагерь, а потому что хорошие вожатые, очень хороший отряд. Ну, конечно, и хорошая, как бы, хороший персонал. Я сказала бы так. Очень интересное мероприятие, которое происходит каждый день. Вожатые очень хорошие, любят нас. Они бывают и строгие, и добрые. Они держат нас, чтобы мы не разбаловались. Самое яркое – это закрытие, ну как бы это спектакль «Щелкунчик». Я была здесь зимой, мы снимали спектакль «Щелкунчик». Специально для программы «Тип-топ новини». І хлопцям, і дівчатам, і старшого віку, і не таким дорослим подобається в Бермін-водах. І я тепер можу впевнено сказати, що вже цього літа я їду в БМВ.